Вітаємо вас на каналі «Свободний», Полтава на зв'язку. Мене звуть Ярослав Журавель, і сьогодні я маю честь бути... Мене звати Данило Яневський. Данило Борисович, ну ви встигли. Я хотів же вас представити, розумієте? Доктор історичних наук, заслужений журналіст України. Пенсіонер. Я ще хотів сказати, що ви все-таки інтелектуал і легенда, легендарна особистість України. В моєму домі попрошу не виражатися. Я відразу розумію, що ви налаштовані на такий більш розслабленіший формат. Завжди приємно вас бачити, колего, і завжди приємно бути в Полтаві, особливо в такі дні, які Господь нам подарував попри війну, зелень, весна, люди на вулицях, книжки, розумні люди, дуже зацікавлені в усьому. Такі спраглі, спраглі. І це фантастично абсолютно. В Києві ви такого не побачите на вулицях. Тому це велика приємність. Я вам дуже дякую за запрошення. Я ж, знаєте, вже. Але ваші глядачі, будь ласка, і слухачі, щоб не забули, підписатися на всі мої ресурси, яких є дуже багато у всіх соцмережах. Сподіваюсь, ви також це зробите і поставите це під відео опис. Так, обов'язково. Дуже дякую. Я особисто ж давно на вас підписаний. Ну так, да, ми давно співпрацюємо, відкрию тайну з Ярославом Журавлем, і він, ми колеги, я дуже тішуся цим. Дякую вам за це. Данило Борисовичу, ну от ви прибули в Полтаву для того, щоб провести відкриту зустріч. Ні. От. Ні, я, по-перше, ми приїхали разом з моїм директором і партнером Іриною Цицилиною. По-друге, ми завжди приїжджаємо на запрошення. Чи це Полтава, чи це якась бригада Збройних сил України, чи якийсь інститут, чи будь-яке ком'юніті. Для виключно з тією метою, щоб переконатися в тому, що ми бачимо від 24 лютого 22-го року. Ми бачимо, як на наших очах, цей броунівський рух, який називався громадянами України, формується в реальне громадянське суспільство і стає суб'єктом історичним, чого не було в нашій історії, вибачте за тавтологію. Ну, від часів розділу Речі Посполітої, це значить від 18 століття. Ми стаємо суб'єктами історії. І дуже важливо мені, і дуже цікаво дивитися, як люди починають усвідомлювати свою місію, що вони щось, їх голос щось значить, чи їх дії щось значить. Чи то допомагаючи фронту, чи допомагаючи тим людям, які внаслідок цих непереборних обставин вимушені були залишити свої домівки, своє майно і так далі. Іншими словами, як ця маса безумного бидла стає громадянами. І це фантастика. От, власне, за що я вас і люблю? За те, що ви, знаєте, не говорите те, що люди хочуть почути, а от говорите такі, модне слово, контроверсійні речі. І для вас багато хейту часом буває. Ісуса Христа розп'яли, що ви хочете про мене? Та все ж хотів би повернутися таки до питання Полтави. Угу. От вас запросили прибути в Полтаву. З чим ви сьогодні до нас приїхали? А з тим, з чим ми всюди їздимо впродовж останніх декількох місяців. Це, власне, другої половини січня, лютий, березень, відповідно, квітень і травень. Існує колосальний запрос, колосальний запит в суспільстві і колосальний запит у окремих людей, які творять це суспільство. Що відбувається, в чому смисл, за що воює Україна? То ми дозволили собі підготувати таку презентацію. Вона викладена в наших соціальних мережах, так і називається «За що воює Україна?». Це більш-менш 200 слайдів. Багато картинок, мало букв. Те, що треба. Те, що треба, да, людям з клиповим мисленням. І наша місія в тому, щоб показати, які ми красиві і розумні, з одного боку, якщо ми еліта. Жарт, і це сарказм. Насправді правда. А з другого боку, вийти з того боку екрану, чи монітора, і вживу спілкуватися з людьми, бо немає нічого більш цінного і важливого, ніж відчути дихання людей, близьких очей, питання, які вони ставлять, як вони говорять і так далі. Тобто вийти з своєї, як її назвати, ракушка, я не знаю українського слова, вийти зі своєї ракушки в реальне життя, а найголовніше спровокувати їх на думання.
не погодитись з моєю там концепцією чи її відсутністю, з тим, що я говорю, з фактами, а спровокувати в них зацікавленість до самих себе і до країни, в якій ми всі живемо. Ми маємо щастя, або, ну, скоріше, щастя, ніж нещастя, якось так я би сказав. Ви відомий дослідник масонів. Часто масони вживаються в такому дещо, ну, напів, знаєте, вигаданому сенсі, що от жидомасони, рептилоїди, масони, що це начебто от щось таке, на що завжди списували, що от вони управляють там світом, а до цього завжди ставилися якось, ну, несерйозно, знаєте, як таку вигадану річ. Але от, власне, я частково теж так вважав свій час, допоки не послухав ваші лекції на цю тему. І от ви прибули в Полтаву. Чи можна вважати, що Полтава була дотична до масонського руху? По-перше, я не є ніяким дослідником масонства, я компілятор. Дослідників насправді в Україні є три. Це, відповідно, доктор історичних наук професор Савченко в Одесі, кандидат історичних наук Оксана Крижанівська, вона наукова співробітниця Академічного інституту історії Національної академії науки, це її тема її кандидатської дисертації, і заступник, правдоподібно вже колишній заступник директора Інституту літератури Михайло Ходоровський, який написав кандидатську дисертацію на цю тему. Я тільки скомпонував доступні форми для читачів чи споживачів цього контенту, те, що вони винайшли. Долив туди, додав, доклеїв, добавив, як завгодно це назвіть, те, до чого вони не могли дотягнутися, тому що вони писали свої роботи, по-перше, коли цих ваших інтернетів ще не було в тому вигляді, в якому і об'ємі, в якому вони існують. По-друге, вони були внаслідок очевидних обставин відрізані від масонської цивілізації, якою є Сполучені Штати Америки, відповідно від тієї колосальної кількості матеріалів, які вона просто в англійській мові, очевидно, яка для них просто була недоступна. Я скористався можливостями, я був одружений, як ви знаєте, з Мартою. Мартою, вона американська громадянка українського походження, на жаль, вона батько з Полтавщини. Батько її дуже відомий, один з двох, можливо, трьох найбільш великих українських малярів, таких як Яків Гніздовський, скажімо, він Анатоль Коломиєць, безумовно. Так от, значить, оскільки ми регулярно їздили до Сполучених Штатів, там два рази, три рази на рік, то я мав можливість прошерстити, якщо можна так сказати, по-перше, книжкові крамниці, і там валом цієї літератури, а по-друге, дістатися до headquarters, називається по-англійськи, штаб-квартир. Значить, одна з них розташована в Нью-Йорку на 22-й вулиці, це штаб-квартира великої ложі Нью-Йорку, і одна з них, власне, дві, одна в Вашингтоні і одна в Олександрії. Ну, то, колосальні комплекси, ну, фізично, щоб ви зрозуміли, щоб ваші глядачі і слухачі зрозуміли, найменший з них це універмаг Україна в Києві. Ну, це десятки тисяч квадратних метрів. Це гігантські будівлі, набиті артефактами, книжками, скульптурами, картинами, людьми, екскурсії проводяться, гіфт-шопи. Перепрошую, всюди, очевидно, не допускають, але це є відкриті, так би сказати, простори, де екскурсії проводять, вам роз'яснюють, що це таке, як воно побудовано і так далі, і тому подібне. І за багато років я виклінчив і в Нью-Йорку, і в Вашингтоні десь приблизно до 50 текстів оригінальних, ну, вони шматками давали. Тут, значить, це можна брати, а тут ми відріжемо. Я їх скомпілював, переклав і перевірив мені Український вільний університет, який в Нью-Йорку є. Подарували двотомник 17-го року масонської енциклопедії. Да. І перевірив
те, що я читав, співставляв. І цей текст, ці тексти увійшли в четвертий том цієї серії, а в п'ятому томі представлені дві роботи двох реальних майстрів-масонів, які зробили камінг-аут. Вони вийшли із-за завіси і сказали, так, ми є. І вони написали два тексти, один з яких розповідає про філософію, архітектуру масонського храму, а другий ілюструє і пояснює всі 33 ступені шотландського обряду, які є основні в масонстві. Так що я компілятор, не можна сказати, що я дослідник. Нема що досліджувати, тому що нема архівів, доступу немає. Принаймні, ви в темі. Точно. Ну, я в темі, так. В темі, це можна сказати. Значно глибше, ніж переважна більшість. Абсолютно, більшість, так. І відповідно питання, яке Полтава має відношення до масонів? Безпосередньо. Вона не просто є безпосередньо, вона була вогнище. Вогнище, воно має такий, от в тому то й справа, що вогнище має такий джерело. Присмак. Джерело також, такий, що гаряча температура, щось горить. Да? А насправді, от серцевина. Можна сказати, серцевина близько. Осереддя, дуже гарне слово. Одне з осередь, безумовно, ми знаємо, що сьогодні, що три ложі було, це мінімум, що ми знаємо, чому це так, тому що це безпощадно винищувалося терористичним режимом радянським, і воно після 1822 року, після рескрипту імператора Олександра, 1822 року, згідно рескрипту імператора Олександра І, воно було заборонено. І всі державні чиновники мусили дати підписку, що вони не є. Вони, очевидно, всі написали свої розписки, всі надіслали в третю імператорській величності канцелярію, якою керував Олександр Христофорович Бенкендорф, який сам був вільним мулером. Так що коло це замкнулося. Значить, щодо Полтави, то безумовно, коли тут створили Малоросійську губернію, ну, все це було, ваші слухачі і глядачі, це знають краще за мене. Коротко кажучи, сам генерал-губернатор, він належав до цього товариства, і так само, як низка його чиновників. І вони, очевидно, вперше, то вони як християни чи юдеї. Юдеї приходять, роблять синагогу. Українці приходять, одразу роблять дві церкви, православну і греко-католицьку, щоб нікому не було, щоб нікому не було, так би сказати, сумно, що свого нема. Вони відразу роблять ложі. Чому? Тому що це була форма соціального спілкування між людьми організована, бо інших форм політичного чи соціального буття Російська імперія не знала. Значить, найбільш відома і знаменита ложа «Любов до істини», значить, основоположник відомо, хто на прізвище і так далі. Ми мало знаємо про їх діяльність, тому що це ще один раз не дуже толерувалося, тим більше, що вони робляться під сподом, вони не афішують. Варто сказати, що Іван Петрович Котляревський. Ну, очевидно. Ну, а хто ж ще? Іван Петрович Котляревський, намісний майстер був. Кожен полтавчанин чи гість міста може прийти до музею, побачити там його медалька 1812 року, де Лучезарна Дельта. Я питаю працівниця, нічого ми не знаємо. Я хочу сказати, можливо, скажу якусь вам таку річ, але думаю, що мало полтавців знає, що Іван Петрович Котляревський був масоном. Полтавці, як і ми всі, мало що знають. Питання, і це не докір, а якраз навпаки комплімент, бо всі люди, з якими ми зустрічаємось, прямо це говорять. Ми мало знаємо, ми хочемо дізнатися більше, і це супер. Супер, я теж не дуже культурна людина, чи освічений, знаю, там 10 речей якихось, про які я говорю роками. Значить, Іван Петрович Котляревський – це дещо більше, ніж Енеїда і його ложа. По-перше, чому от те, що ви сказали, таємне товариство, да, і все в цьому дусі, люди дуже хочуть засунути свій нос за шпарину. І кажуть, якщо від нас щось приховують, значить там щось робиться паскудне. Для цього зараз є телеграм-канал. Для цього є телеграм-канал. Насправді не пускають профанів в ложі, тому що вони не розуміють елементарних речей, що якщо ти робиш добро, ти мусиш це робити під столом, так, щоб твоя ліва рука не знала, що робить права, а не вивішувати білборди по всіх містах України, скільки я красивий віддав на підтримку Збройних сил України. Роби добрі справи, тихо. Про них ніхто
не повинен знати, крім одного, око якого є в трикутнику, такому, як у вас на маринарці переді мною. Це є око Творця, якого вони називають великий архітектор Всесвіту, і це є веб-камера. Він слідкує за тобою, він все знає. Значить, повертаючись до цієї ложі, ми мало що про неї знаємо, тому що не зберіглися архіви, з очевидних причин, вони їх не бережуть. Але, наприклад, саме ложа «Любов до істини» викупила з рабства Михайла Щепкіна. Хто такий Михайло Щепкін? Правильна відповідь – він творець першого російсько-українського театру в Полтаві. Тобто вся культура театру походить з Щепкіна, з ложі, яка його викупила. І, значить, все театральне мистецтво і сьогоднішні актори є праправнуками чи правнуками вільних мулярів полтавських. Ну, і багато, ну, Енеїда, очевидно, це про дія, ми знаємо імена, може, 5, може, 10 людей, які працювали в різних ложах, наприклад, Симон Васильович Петлюра. Дуже контролюю. Ви хочете сказати, що і Петлюра був масоном? Я стверджую, що Симон Васильович Петлюра був вільним мулером. Він працював в одній ложі з Павлом Скоропадським. Ми не всіх знаємо, але ми знаємо декількох людей, які там були. Вона називалася ложа Святого Андрія Первозванного, яку після перевороту 18-го року, вона була у французькій юрисдикції, очевидно, Великого Сходу Франції, яка після перевороту гетьманського Скоропадський чинно виїхав, і інші люди, які за ним йшли, Петлюра приватизував цю ложу, оголосив цю ложу великою ложею України, а себе оголосив самочинно великим майстром великої ложі України. Це в термінології масонській розбійницька ложа. Чому це так? Тому що будь-яка масонська діляться на регулярних і нерегулярних. Регуляри – це ті, кого затверджує велика ложа Англії. Вона є материнська для всіх лож в світі. Чому історично так склалося? Так от, Велика Ложа Англії їх не визнала. І в цьому сенсі він залишився розбійником масонським, хоч збереглися його обладунки масонські, я їх бачив сам. Вони переїхали з Франції в Україну, я їх тримав в руках просто. Його ейпран, його... ланцюг, правильне слово, його ланцюг великого майстра, там і так далі, і так далі. Значить, да, я це стверджую, не тільки він один, Михайло Грушевський, Корчак Чепурківський, тут багато людей, які ми мали би пишатися, і Україна, і Полтава в тому числі. Знаєте, ви коли сказали англійська ложа, я думаю, можливо, це оця преславута з російської пропаганди англосаксонська мафія, яку вони вживають, знаєте, що от все скрізь англосакси. Але це так просто роздум. Ні, вони не є мафія, тому що вони не пов'язані кров'ю і вони не мають економічних інтересів. Вони якраз навпаки видають величезні кошти, які обчислюються щорічно сотнями мільйонів доларів. На що? На лічниці, фінансують університети, там певні курси, наприклад, з досліджень cancer, є рак, да? з ракових досліджень там, і так далі, і тому подібне. Тому вони аж ніяк не є мафією, а велика ложа Англії. Кожен ваш глядач чи слухач може залізти в Вікіпедію, почитати, там набити просто велика ложа Англії, викине на сайт. Це так тому, що в 1717, наприклад, році перші окремі масонські ложі зібралися в пивній, в таверні, ну, вся світова політика там робиться, і вони заснували цю велику ложу Англії, яка стала першою, і від того вони почали випускати, як би сказати, промені такі, да, в різні країни, і, коротко кажучи, вони стали материнськими для всіх. Вони визначають, хто канонічний, хто не канонічний. Просто Полтаву зазвичай асоціюють там з Полтавською битвою, з Галушками, ну, з Котляревським в тому числі, але ніхто не асоціює Полтаву саме з масонством, тому це таке, знаєте. Тут мене особисто дуже коробить, можна я так скажу, дуже шарпає отак от, саме те, що ви сказали, що Полтаву асоціюють з Галушками, що там ще, сало, галушки,
Полтавська битва, вареники. Ну, те, що вареники і галушки, це дуже добре, да? Тому що ми пізнаємо інші культури, в тому числі всередині України, через смаки, в тому числі, не тільки, але через смаки. В першу чергу, наприклад, для нас чужа корейська культура, тому що вони їдять собак, а ми собак не їмо. Для нас це дивно. А ми чужі до певної міри до євреїв, тому що ми чи мусульман, тому що ми споживаємо свинину. І це, так би сказати, є водорозділ, да, між нами. Водорозділ між нами. Я забув питання. Про асоціацію Полтава з Полтавською. А, про асоціацію, так. Да. Я думаю, більше того, я вам скажу, я переконаний в тому, що ви застрягли в цій Полтавській битві. Так. Ви просто застрягли в цьому. Поясню на пальцях. Так, вона була. Так, Карл програв. Програв Карл XII. Це була стратегічна поразка його імперії. І ця поразка радикально змінила весь тогочасний світоустрій. Тому що Швеція випала з числа великих держав. Натомість свято місце порожнім не буває, заступила Росія. Пункт 2 в цій історії – те, що українці придумали весь концепт російської імперії, і ваш митрополит, я взагалі здивований зустрічі сьогодні з ним в позитивному сенсі. Він цілком, митрополит Федір. Він надзвичайно потужна фігура, просто вам дуже, дуже пощастило, що у вас такий є пастир в місті, ну, в єпархії. Так, значить, що застрягли в цій битві? Да, українці придумали... Феофан Прокопович, він це знає дуже добре, придумав і назву, і імперіум, і Петро це підхопив. І більше того, українці стали, були паралельно з німцями і татарами, вони були будівничими цієї імперії, тих мізків не вистачало, освічених людей. А третє, що мене трафляє, те, що не пропагується і не показується полтавський інтелект. Mm-hmm. Тих людей, які вийшли з Полтавщини. Я мушу дізнаватись про це. Мені написав один чоловік в Фейсбук, я зараз в цю секунду не пригадаю прізвище, який ледь не двотомник про Полтавщину людей підготував. Я вам покажу після ефіру, там у мене є посилання на це. Фіксація на битві, на цій битві, яка мала місце, насправді не говорить про структурно, системно важливі речі. Перше, будь-яка армія може програти. Тим більше, там ніякої української армії не було, там були козачі загони, які... Це не армія, тому що армія може бути тільки в державі. Ніхто не говорить, в вашому музеї практично нема матеріалів про той абсолютно невимірюваний спадок культурний, який по собі залишив Мазепа Іван Степанович. І скільки там мільярдів, мільйонів шекелів, доларів, фунтів, стерлінгів, рублів він вклав в розвиток того, що ми сьогодні називаємо країною. Це третє, а четверте – це смакування поразкою. І весь час підсвідоме прагнення ні, так, ми не програли. Ми програли, але ми не програли, тому що що? Це виховує в людей відчуття вторинності. Ми можемо програти битву, але ми не можемо програти війну. Ми можемо програти якесь там містечко на Донбасі сьогодні, ми не можемо програти війну. І в цьому сенсі Іван Степанович Мазепа програв битву, але він не програв війну, тому що його насліддя в його кам'яницях, в його школах, в його будинках, в іконах, які він фінансував, школи, які він утримував своїм коштом, вони дають плоди, і давали, і дають плоди сотнями років. І акценту на цьому нема, що дуже сумно. Вибачте за довгу відповідь. Ні, все чудово. Чудова інформація. А от можна сказати, наприклад, що коли відбувалась Полтавська битва, козаки були по обидва боки барикад, так? От, абсолютно. І умовно вважається, якось так, ну, завжди подавалось, що умовно ті, хто з Мазепою, ті наші,
праві, а ті, хто от не з Мазепою, вони якби зрадники. Ну, умовно, це так подавалось, принаймні, в історичній думці. Наскільки коректно це от вважати так? Це все дурня радянська. Це радянська імперська дурня. Ми сьогодні покажемо в Полтаві корінь, нюклер цієї дурні, звідки це почалося все. Воно, очевидно, все буде викладено і викладено вже в моїх мережах, але для цієї розмови я вам скажу, що вся ця легенда про козацтво, вона походить від одної єдиної людини. Цю людину звали Микита Корж, це академічно встановлені факти. Це діду було 100 років, він жив в якійсь землянці в порожній, вже в Хортиці, його знайшли два архієрея Катеринославські, бо єпархію зробили, які почали його розпитувати. Дід був, очевидно, абсолютно не сповна розуму, який або сповна, ну в 98 років, там, чи в 100 йому було, десь так. Він їм розповів, значить, як Джоан Ролінгс розповіла нам про Гаррі Поттера, так він розповів нам про їм про козацтво. Вони це все, чуваки, ці два, прізвище одного було Вечерка, в другого я не пам'ятаю, є в презентації. Вони це все записали, вони привезли це в Петербург. Там дуже талановитий, борзий журналіст на прізвище Скальковський переписав це все, ну, белетристику зробив цього. Це подали це на гору, і вони кажуть, політично вони попали в потік. Оце якраз те, що треба. А що саме треба? Показати велич в лапках велич козацького духу, який ні про що інше не мріяв, як воз'єднатися, перепрошую, з Російською імперією. Хоча правда набагато, і це породило столітню міфологізацію козацтва як суспільного явища. Насправді треба сказати, що ніяким державотворчим чинником вони не були. Це приватні військові компанії, які продавали свої жили грабунками, вбивствами, мародерством, які продавали свої шаблі наліво і направо всім, хто міг за це заплатити. Створив цей феномен практично Господь Бог на той час, магнат великий, всім відомо його ім'я, ми не будемо це в голос називати прізвище Вишневецького. Та він робив це з благою метою убезпечити фронтір від нападів кримських татар. Ну, воно з часом розвинулося в те, що воно розвинулося, коли мені говорять, що от як, це ж державотворчий чинник, українська і ваші напив, от зараз цю хвилину, вірте мені, в них пара пішла, як це українська козацька держава, Гетьманщина називається. Я кажу, алілуя. Дуже добре. По-перше, вона називається Військо Запорізьке. А ніяка. Гетьманщина ви можете називати Панщина, Гетьманщина, Мад'ярщина, як завгодно. Але офіційно це Військо Запорізьке. Мені то легко про це говорити, тому що одна лінія моєї родини, вони з Ніжинського полку, з перепису 1648 року. Значиться, Гетьманщина – це українська держава. По-друге, свідомість людей того часу не знала поняття національності. Вони були стан, я вибачаю. Вони були соціальний стан. Так що це була станова в лапках держава. Чому вона не була державою? Тому що вона була нелегітимна. А чому вона була нелегітимна? Тому що за поняттями того часу легітимним господарем є той, кого визнає спільнота легітимних правителів Європи. Це всього-навсього 80 родин. Тому була ця інтенція Богдана, сина свого, видати за дочку Лупола, князя Валаського, тому що він був легітимний. Да, і в такий спосіб отримати, перепрошую за це неприємне слово, легітимацію в очах всієї Європи, на цього бути не могло. І по-третє, вона не може бути державою, тому що держава – це для всіх станів суспільства. Не може бути в державі права у одних і відсутність прав у інших. Тоді це щось інше, концентраційний табір, називаємо це так. Так що якось отак я би сказав, відповів на ваше питання. У нас мало часу, тому... Слава Богу. Тому я хочу, знаєте, дещо швидко перейти від історичних питань до питань насущих, сучасності дещо. От питання, власне, яке була ваш приїзд анонсований, з цим питанням, за що воює Україна?
прийдете сьогодні на презентацію в 17-й годині. Ми зробимо відео, ми викладемо його, викладемо його в мережах наших, ваших, і окрема подяка простору вільних людей. Я просто, ви питаєте про масонство на секунду, Я йду там про простір вільних людей. Так вони і є вільні люди. Вони вільні муляри, це значить, що вільні мужі доброї слави. Прекрасно. Так що воно, бачите, проросло, люди навіть самі не давали собі звіт, наліпили. За що воює Україна? Відповідь є проста, проста, як прямий кут цього стола. Вона воює, відповідей багато у кожної людини своє. Хтось за родину, хтось за кума, хтось за брата, хтось мститься. На загал, в цілому. Ми воюємо за наше право бути цивілізацією, заснованою на правді. На праві, в першу чергу, основа права – це філософська категорія, це справедливість. Ми воюємо за справедливість. Один з елементів цієї справедливості – право бути собою, тим, кого мене Господь створив, таким, яким я є. Ми воюємо за чисту Україну від корупції. Ми воюємо за любов, за цінності сім'ї, які зрозумілі кожному українцю, за свої бурячки на своєму городі, за право бути собою. Крапка. Ну, власне, моє питання наступне було, що нам як суспільство будувати далі, яку Україну нам будувати, щоб мати оцю омріяну нашу державу, але я розумію, кому що... нам? Як суспільство, суспільство. Я не є в суспільстві. Я сам по собі. Ми всі в сумі. Я взагалі не знаю, що таке суспільство. Якісь люди, де хто вони, як це описати, да? Як це поміряти, як це обрахувати. Я не знаю. Я знаю, що робити мені особисто. Це я знаю, про це я можу. Що буде робити Ярослав Журавель, вибачте, це ваш вибір. Що будуть робити наші шановні колеги, які тут сьогодні присутні, ті люди, які нас слухають і бачать, і дивляться, це їхній особистий вибір. Формула проста, кожен робить те, що може на своєму місці, тільки з цих зусиль. Ми можемо побудувати щось таке, що нам буде подобатися, чи ми будемо пишатися, і що сприйме нарешті весь світ, який до сьогодні, до вчора, до 24 числа сприймав нас як просто голодранців, волоцюг, якихось бандитів, якихось олігархів, кримінальних злочинців і так далі, і тому подібне. Що образливо. Так що кожен на своєму місці. А що? То як церкву будувати Христову? Що ми збудували рай на землі? Ні, але працюємо. Не можу не запитати таке питання. А ви спробуйте не запитати таке питання. От постать Володимира Зеленського в історії України, як ви бачите? Ну, по-перше, про нього будуть писати поколіннями, це абсолютно очевидно. Як історик, я скажу, що він єдиний з керівників українських держав, національних і комуністичної, відповідно, Грушевського, Скоропадського, Петлюри, Микити Хрущова. Він перший єдиний, який при першому пострілі не втік, а залишився в Києві. Крапка. Які українські історичні постаті вас вразили найбільше? В якому сенсі? За 1000 років? За 1000 років. Ну, українських їх за 1000 років вважати українськими не так речі. Нема ж таких. Були люди, які... Ну, за 20 століття, наприклад. О, у 20 столітті? Ну, це величезний список, але більшість з них все одно був, є і залишається Микола Прокопович Василенко. Без всякого сумніву. Далі Вікіпедія, і ми дивимося, хто це такий, тому що він такий, який він є. Він правдоподібна фігура, навіть більше, ніж Тарас Шевченко, хоча він не писав віршів, і більше, ніж Іван Франко, хоча він не був літератором, але він був будівник, він був масоном, між іншим. Це був будівничий української держави в буквальному сенсі цього слова. Він помер на посаді другого президента Академії наук, яку він створив. Він гігант. Це гігантська фігура просто. Ну, осмислити неможливо. Ми всі стоїмо, якщо уявити собі там пам'ятник в 2 метри на постаменті, то ми стоїмо, ми дивимося з рівня фундамента туди. Ну, хто у кого очі є і голова крутиться. Микола Прокопович Василенко. Я вже стрибую просто по питанням, з питання на питання, сфери в сферу, тому що час піджимає. В що ви більше вірите? В силу слова чи в силу кольта?
я вірую в Ісуса Христа, Сина Божого. Там все записано, в що я вірую. Так що відкриваємо Євангелія і читаємо синоптичні. Там написано. Якщо не вистачить, йдемо до Владики Федора, він вам все пояснить в недільній проповіді. Чи варто нам, як країні, сподіватися на Сполучені Штати Америки? Ви як людина, яка жила певний час в цій країні, от чи варто нам от вірити в цей союз і прагнути до нього? Вірити нам треба в Господа Бога, там хто в що вірить. А вже вибору немає. Вибору немає. Я буду дуже потішений, якщо ми станемо молодшим сателітом Сполучених Штатів тут на сході Європи. Молодшим сателітом, молодшим партнером. Як часто кажуть, як Ізраїлем щось такому. Так. Да, абсолютно. Стратегічним союзником Сполучених Штатів. Дякую. Точно. Точне визначення, як є Ізраїль. Повітряна тривога. Стратегічним союзником Сполучених Штатів на Близькому Сході. Ну, фінальне питання. Як не втрачати віру і сенс в наш час? Встань і йди, віра твоя спасла тебе, врятувала тебе, перепрошую. Я по-російськи все життя читав Святе Письмо, поки не знайшов переклад отця Рафаїла Турканяка. Встань і йди, віра твоя врятувала тебе. Якщо у тебе немає віри, лягай і помирай. Віра є екшен, дія, дія. Кожен робить те, що може на своєму місці, для своєї родини, для себе самого, миє голову кожного дня, чистить свій вихідок, купує дітям морозиво, жінкам квіти, як в тому фільмі, відомому нам всім, популярному. Щось добре робить для свого міста, наприклад, навіть якщо це Полтава, щось робить, значить, він робить для майбутнього. І для майбутньої країни, нового Ізраїлю, в якому ми хочемо жити всі. Я надзвичайно вдячний вам, Дене Борисовичу, за ваш час і за ваші думки. Enjoy, звертайтеся. Дякую, Ярослав Журавель. Не забувайте підписуватись на ваші ресурси, закликати. А ви закликаєте людей і пропонуйте підписуватись на мої ресурси. Нічого поганого, крім доброго, не буде. Слава Збройним Силам України на віки вічні. Амінь. Героям слава.